Відволіктись на мить від війни та поринути в атмосферу Провансу можна, не виїжджаючи з Дніпропетровщини. Неподалік від Дніпра розквітло лавандове поле. На плантацію приходять і дорослі, і малі. Фотографуватись, малювати та навіть грати на скрипці. У лавандовому раю побувала й наша Ольга Величко. Бузкове море, фіолетовий рай чи просто краса, від якої хочеться жити. В 30 кілометрах від Дніпра причаївся справжній куточок релаксу. Лавандове поле розквітло у Новомосковському районі. Сховатися від гаміру та міської метушні сюди приходять і дорослі, і малі. Неповторний духмяний аромат лаванди камерою, на жаль, ми не можемо передати. Це бузкове море заполонило серця всіх охочих зробити гарні світлини. Помилуватися дивоквіткою прийшла й пані Анжеліка, та ще й не одна, а з двома пухнастими улюбленцями. Це дуже великий релакс. Цей аромат, гул пчіл, дуже-дуже гарно. Річка, лаванда, коханий, дві собаки. Що ще потрібно? Букетики кожній подругі. Маленький кущик додому обов'язково. Насолодитись насиченими кольорами лаванди і передати її барви на папері на плантацію прийшли митці. Маленькі митці. Вона дуже гарна і приємна на ощупь. А як її намалювати? Мені здається, що потрібно намалювати такий зелений кущик, а потім такі крапельки, як цвіточок, намалювати. Це буде багато кущів. Я буду їх малювати з бджілкою і метеликом. Це так, вперше ми вибралися на пленер, таке слово, тобто коли на природі змальовуємо так з натури пейзаж. І от діти виявили таке бажання так помалювати лаванду і щось таке втілити на папері, тобто ми вперше вирішили вибратися і ось таке зробити. А поки дітвора малює, лаванда надихає творити і музикантів. Якщо чесно, я вперше на лаванді взагалі в житті. Дуже гарно пахне, вона така красива. У наших реаліях життя хочеться чогось яскравого, хочеться чогось творчого і приємного. Лаванда за рік квітне двічі – на початку літа і на початку осені. Ми ж натрапили саме на пік її цвітіння. Коли пройшов дощ, вона стала, ось бачите, прямо така яскрава. І от сьогодні, мабуть, за того, що такий от трошки не такий яскравий день, то вона сьогодні прямо так от, ну, мабуть, чекала зйомки. Це лавандове поле засадили років 5 тому. Є різні сорти. Ми вибирали такі сорти, щоб росло у нас. Щоб це було і на землі, і на глині, і на піску, та десь як у полі, десь там у Криму. Тобто з Крим ми привезли до себе сюди. Сорти тут кримський сорт є, є такий український, і є такий, як знаєте, от сільський, свій, домашній. Засадити лавандою в себе на клумбі можна, каже пані Валентина. У догляді квітка невибаглива. Можна купити лаванду, яка десь вирощується в теплих країнах. Вона дуже яскрава, вона дуже класна, але якщо тільки морози трошки більше, все, у вас лаванди не буде. Лаванда не любить, коли її сильно поливають, коли її заливають. Стараються так, господарочки наші посадила і лью, щоб вона ж виросла. А вона не любить цього. Вона любить, щоб її посадити, так, бачите, вона трохи так зверху, щоб у неї корішки тільки туди йшли, і все отак раз і уходило. Тим часом лаванду намалювали малюки. Ось це лаванда, ось це ось така дорожка, оце земля. Це небо з хмарами. Аби насолодитись атмосферним Провансом, під українським небом є тиждень. Потім лаванду зріжуть. Ольга Величко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».